Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Ну, є запитання, як я обрізати буду троянди. Троянди, взагалі, я не обрізала взиму. Ну, покажу обрізку, як їх можна взиму обрізати. Листя, можна листя зрізати, можна не зрізати. Ну, будете вже обрізати, то обрізайте листя. Ось, дивіться. Ось перший порядок іде із знизу, ось гілка ця. І ось дивіться розвітвлення. Ось цю гілку ми залишаємо теж. І ось ці, на цих розвітвленнях, що йдуть ось вони, дивіться, по дві почки залишаємо. Ось це ж зима ще йде. Ось так. Наискосок різьмо, як завжди. Ось дивіться. Ось перша. Ось друга і ось третя. Ось так. Навіть четверту ось залишу, бо сюди йде вона. А весною там тоді вже буде. Дивіться. Так, ось теж дивіться, вона йде. Ось перша, друга, третя. Ну, цю на третю можна. Ось вона так. Так. Цю обрізали гілочку. Далі йдемо. Дивимося, що ось далі. Далі ось одна вона йде. Ну, ось іде вона одна і трошки ось цієї захвати. Ну, ми тут на пару почок оставимо із брунячок. Брунячок, не почок, а то. Так, зараз. Це троянда чайно-гібридна, Сережа. Ось іде знову вона. Ось іде, он повноцінний пагін, ось він доходить до розвітвлення. От на розвітвлення ми залишаємо три бруньки. Раз, два, і ось на третій обрізаємо. Ось, дивіться, ось так. Так, тепер ось так. Тут. Можна зрізати, можна не зрізати. Воно все рівно само впаде. Ось тут обрізаємо на третю бруньку. Ось. Ця троянда іде з висоти, вона росте. Ось теж. Ще. Ось розвітвлення йде. Зараз я обріжу, щоб видніше було. Ось. Дивіться, ось одна брунька, дві, три. І ось на четверту обріжемо. Тому що та іде всередину. Якщо той, то ми потім її весною вже підкоригуємо. Ось така оце обрізка оцих таких троянд. Хочете, якщо вам треба низько, ну, зрізайте, тоді ж будете низько зрізати. Мені низько. І ця троянда взагалі не зрізається низько. Хоча, які з землі, в цьому році вони вийшли взагалі з землі, ну, це ж таке, як вже не вийде із землі, тоді я вже, звісно. Ось, дивіться, ось з цієї сторони. Ось червоний, ось він не визрів, цей пагін. Бачите, червоний. О, дивіться. Ось ми його зріжемо, де не червоне воно. Он тільки. Ось аж отак. От так і все. На три. Ось вона йде із базальник, це йде, і він червоний, його теж треба обрізати коротше там. Отак, десь на сантиметрів на 50 залишимо його, де нема червоного, до зеленого. Він ще цвіте там. Зараз ось сюди ріжемо, теж він з червоним воно. Ось, дивіться, тут це перший порядок іде. Вони самі. Ось облетять ці листя. Так. Ось перший порядок іде. Це взагалі вона сама по собі взагалі червона ця троянда. Ось три бруньки. Ось тут раз, два. Ось третя, три бруньки. Ось іде звідси. Це до цього. З цих пір. І ось буде ось третя вона. Ось так.
Тут. Ось ми ось так ми залишили оцю троянду. Це я залишила. А якщо ви будете під накриття, то ви, звісно, зріжете десь отак, сантиметрів на 40. І у вас оцих розгалуджень не буде. Це оця, бачите, яка вона розгалуджена? Ну, ми тут не будемо залишати оті. Ми отак зріжемо її і все. Ось. Оця троянда зрізається отак у мене. Ось, бачите? Вон позрізала. І все. Десь сантиметрів на 40 вона зрізається. Ось так. До кожної треба свій підхід. Зараз іще піду покажемо одну троянду, до якої треба теж індивідуальний підхід. Ну, ось до цієї дуже не той. Тут он. Ось отак обрізаємо. Оце верхушки ось обрізаємо там, ну, на трошки, ну, скільки так. А там будемо весною вже, ну, якщо вже хай цвіте. Це троянда Ангела. Ну, от що ми можемо зробити? Ну, оце ж китиця. От китицю треба ж обрізати. Оцю. Ось дивіться так. Ось. Щоб китиці там не було. По місту китиці обрізаємо. Ось де були китиці. Ось тільки обрізаємо і все, по верхушки. Дуже, дуже її низько не взяв обрізати. Бо вона потім дуже довго розкачується. Вон кожну гілочку обрізаємо до того. Ось де вона. Вон ще цвісти. Ось ще цвісти вона буде. Готує. Тут так ось. От так ось. Ось вона. От так. А весною будемо потім. Зараз ось. Гляньте яка. Оце ось у китицю обрізали. І все. І цю так вийшов. Ось вона йде. Навіщо вона? А взагалі, хто не обрізає, можете і не обрізати. Ну, це просто, що в нас осінь така дуже довга, то можна і просто і пообрізати. Воно там туди-сюди буде і весна. Я так думаю. Що в цьому році прийдеться обрізати. То якби вже морози були, то вже да, ми б вже відпочив. Так. Ось так вийшовся кущ. Оце троянда графіня Крістіана. Дивіться, який вона мені красивий видала базальний пагін. Він майже весь визрів. От. От ми його зараз і оставимо. От я покажу, як оставить отакий базальний пагін. Зараз я тут от вирізаю. Тут виріжу десь сантиметрів на 40-50 залишу. Ось. Ось отак. Отак. Це теж. Це второй порядок. Ну, можна. Ні, не треба. Він тонкий. Второй порядок. Де тонкі, то вирізайте на перший, залишайте. На второй тоді не вирізайте. Якщо товсті, гарні пагани. Ось, ну, такий можна залишити. Ось. Це другий порядок. Ось буде отак його залишити. А там видно буде. Ну, він теж не дуже важний, звісно, лучше. Зрізайте ось так. І ось підходимо до цього пагана. Оце один, два їх тут пагана. Дивіться. От що ми будемо робити. Дивіться. Ось перший порядок буде. Ось тут товстий, товстий оцей пагін. Ось. І ось ідуть другий порядок. Ось іде. Ось ми його будемо вирізати. Ось. Раз, два, три. Ну от на чотири. На 4 полінки ставимо.
будемо. Це ж зима. Ми ж не знаємо, що буде воно як. Ось. Отак десь. Ось отак обрізаємо. Бачите? Кожен обрізаємо. Кожну гілочку. Раз, два, три, четвертий. Обрізаємо. Ну, бажано наружу, щоб ішли ж вони. Звісно, погане. Так. Це отут вон. Цей чи той переплітається тут. Ну, значить, менше ставимо. Тут ось менше ставимо. А оце ось. О. Так, а оце ось виріжемо. Отут виріжемо. Та ні, тут теж можна на дві бруньки ось залишити. Ось його. А там буде видно. О, так. О, тепер він не буде тертися. Так, тут він. Раз, два, три. От так. Тут ось дивіться, ось як воно буде. Так, раз, два, три. От так. От так ще. Оце показую вам востаннє. Дивіться всі, щоб не було потім нарікань. Що ви не показуєте обрізку. Оце я показую обрізку, яку можна зараз зробити. Якщо ви зовсім під укриття ріжете, там на 30, на 40 сантиметрів, це ваше право. Ви той, ну ця троянда так не ріжеться. Ось так. Залишимо. Оце вся китиця буде на той рік цвісти. Притом вона зацвіте дуже рано. Тут раз, два, три. Так, три. Ось так оцю залишаємо теж. Три. Тут чотири хай буде. От це так ми зробили цю. Ну, листя там, якщо ще я обрізати. Я його не буду обрізати, воно само посипеться вже. У нас ще морозів просто не було. Якби трошки морозці, звісно, воно. Ну і ось трошки покажу, що цвіте. Дивіться. Ескарві зігман. Така троянда. Піоновидна, рожева, дуже красива. Дуже колір такий, мені подобається він. Так що, поки до зими, то я їх усі так і пообрізаю. А що, зими немає, а що робити? Вон стоїть, дивіться, яка велетенська. Вон. Бенджамін Бріттен. Теж буду підрізати потихеньку. А що, чи весною потім різати, чи зараз. Яка різниця? Вкривати я то не вкриваю, ні. Ну, зараз піду покажу ж цю красу знову. Як же ж нею не милуватися, як вона ось така красуня тут, краса така осіння. Ну просто. Ну це просто казково. Диво якесь. Дивіться. Дивіться, яке диво тут цвіте у мене на задворках. На смітнику. Ну. Ніхто б не повірив, що це воно зібрано, зроблено на смітнику. А вон там камні, вон вони, дивіться. Вони все, бачите, я його викидаю, а воно все рівно десь береться, береться, береться. Яка краса тут. Незвична просто. Осінь така. Ну, дійсно, вона прекрасна. От не люблю я цю пору року, тільки люблю через оцю прекрасну хризантему оці. Оцю красу таку, велич, хризантем. Яку вона показує восени. І мультифлорки, і всі показують оце таку красу. За ворота сьогодні он посадила. А ось дивіться. А ось дивіться. Гляньте. Це просто розкіш. Відпочити душею називається це просто. Зайди в сад і відпочити душею. Я так і роблю. От нема світла. Сидів би там уже, переживав би, того світла немає, того нема, того нема.
А я вийшла в сад, і я вже скільки робот переробила в саду. Я вже попідкидала усі троянди, попідкидала вже і великі, і старі, які хочеш, вже все попідкидала я. Я порозсаджувала, взяла, які ті айстрички порозсаджувала. Я і хризантеми за ворота посадила, і айстри посадила, і хризантеми посадила. Ну, і цю викопала, посадила теж. Як не можна не милуватися такою красою? Затамивши подих, можна дивитися її. Дивіться, які вони. Просто. Просто прекрасні. А оці осінні троянди, ось Френсіс Блейз. Ну це ж теж краса яка. Це просто краса з осені такої пізньої вже. Уже сьогодні 11 листопада. Такий похмурий, не холодний день, похмурий. Дуже прекрасно, дуже прекрасно. Просто не налюбуватися цією красою. Ой, дивіться, стільки тут її. Тож з цієї сторони я знімала. А тепер ж ось з цієї, дивіться, стільки її тут. Гляньте. Тут площа така ними зайнята, величезна. Ні одна б троянда стільки не зробила, скільки оце у мене оця троянда. Ні одна б стільки такої краси не зробила тут. Ну, то та ще прекрасна теж. Ну, і ця ж красива. Ну, не одну ж тут, а й ця ж дуже красива. І ще там підсажу я ось до неї. Ще біла там у мене є, моя зіркова така. Сидить у камушках, я її ось теж сюди посаджу там. І буде вона теж тут з ними красуватися. Вона теж, ну, вона теж з пізніх. Ну, нічого. От якраз і пізні уже. Вони набрали свою красу таку. Букет зрізав, там стільки гілочок і букети які. Пахне вона полинем. Нічого їй не потрібно, абсолютно. Ні вода, нічого. Оце вона виросла просто без нічого. Оце вона так виростає. Тільки того, що я вон підв'язую їх. Вон, бачите, якщо б не підв'язав, вона б уся була на землі. В тому році у мене так і було. А в цьому році я їх вон усі постягували, позв'язували. От через то вони у мене дуже красиво і виглядають. Може, кому й не подобається, а мені дуже-дуже подобається. Оця іменно осіння краса. Розкіш така. Просто блаженство. Ну, то ж дрючки вона ж закриває. Прикриває трошки мені. Одну вирвала я сюди, видірнула блату. А, то в мене засохла блата. Ну, забили просто вони, під ними вона росла. Айстра. Таке її. Суха. Стояла як сухарик. А ось яка теж красуня яка розпускається. Рожева. Ну. Ну ця вже, так, да, ну вона ж дуже-дуже довго цвіла, ну що ж ви, ця вже відходить, другі підходять, ось, а ця красуня яка, коричнева така, як лисиця руда вона, ну да, дивіться яка, гляньте, який красивий кущик. Дуже краса. Ну, це дуже
Да, дійсно. Дійсно, це краса осені, велич осені, оці хризантеми ще. Милуйтеся, любуйтеся, поки вони ще не замерзли. І вони і під морози майже не попадали. Ну, цю трошки підморозило, видно. Тоді ото трошки морозець був, пройшовся, а ці тільки розпускалися вони, то вони от дуже-дуже прекрасні. Он попідсипала, бачите, скільки попідкидала землі під троянди, під двохрічки, це двохрічки, і двохрічки, і трьохрічки підкидала все. А ось колосай Меділан червона ще теж питається, ось іще питається, теж розпуститься. Ось вона, Домен де Шантіньї. Теж їй хочеться процвісти останньою квіточкою вже. Сьогодні хлопчики заходили. Ну, чужі. Машина зламалася в них, а я за воротами якраз саджала свої ті ж там сентябрінки. Так вони, їм там треба, гайка була якась і болтик. Я кажу, хлопці, йдіть у гараж, дивіться, те, що пооддавала, що пооставалося, шукайте. Ну, знайшли. Ще часничку наложила там, стояв у мене якраз у тому, в коридорі, хлопчикам. То так і допомагаємо. Чим можемо, тим і допомагаємо. Тут теж прекрасно цвіте. В тому році посадила я. А в цьому році вже вона цвіте. Ну, я зібрала її, бо вона так похилилася. Ну, от так вона тут цвіте в мене. Тут ось ті посаджала, будуть цвісти теж під припусником цим. Треба ж його благодарити. А мадам де Сталь, яка красуня зараз теж. Дивіться, середина яка в неї. Червона-червона така. А края ніби стальні. Навіть щось ця може процвісти. Не знаю. Йоршик цей. Ось яка, гляньте, яка з цієї сторони. А ну, я її отак приберу. Ось яка красуня, просто красуня осіння така. А ось вона, ось теж питається і хочеться розпуститися в Ірсігні. І ось іще на них еті, ну, навірно, не процвіте. Вона ж пізніше вийшла з зими, як, ну, вона дуже туго виходила, вона, я думала, вона вже все, я її втрачу. Ну, слава Богу, я її не втратила. Вона в мене є. А одну ж я втратила, то я на місто неї купила таку ж саму. А ось які мультифлорки. Величезні такі кущі. На то я буду розсаджувати більше. Це ж ті, що три роки назад я їх завела. То в цьому році вже більше розсадила, на то рік ще буде більше. Я трошки, що хто були покупці, то і ці продавала. І звідси, ну, ось такі. Дуже красиві вони. Ну, а тим, звісно, велика. Квітковим, а тим чи великим хризантемам взагалі це немає. От ще червоний, мені хочеться такого дуже алого кольору хризантему теж таку. Це ось Акрополіс. Він теж обрізається, а це ось
Китички, он, та там китиці оце. Де китиці, ото пообрізали і все. Ну, а там весною, це зараз. Ну, а хто, ну, а хто вже на осінь готує, що буде вкривати, то ти на 40-50 сантиметрів, ну, яка у вас там укриття, от ви його і зробите, оцей кущик. От сантиметрів на 40, наприклад, воно все голе там, ніжки в нього голі. І так обріжете, і тоді вже у вас буде воно без розгалудження. Ну, можете трошки там по одній десь бруньки і залишити розгалудження. От того, дивіться, там розгалудження, які гарні. То можна по одній бруньки залишити, щоб вони були, вони зразу підуть і будуть у вас прекрасно цвісти. Це Клер Остен, такий він, як мороженка. Ось, дивіться, ніяк він. Ось він. Сильніше він не розпускається. Ну, ось такий красивий дуже. Такого і кольору він такого вершкового. Дуже гарний. Такий ось. Це ось Еліан Желє. Ну, ці не розкриються вже. Це точно. Це, вони то питаються, звісно, розкриватися все. Ну, то вже не такий розпуск у них. Double Delight. Вон ще розпускається навіть вона. Ну, це американка, навірно, вона таке. Я раніше не помічала за нею, щоб вона так довго. Ну, а в цьому році вона, напевно, точно п'ятий раз. А ось вона, дивіться, який. О, Кнокс. Ух, яка красуня. Ну, це Ханзештат Росток. Це ось вона красуня теж. Шонека бліцерін. Ця так і не розкрилася. Вон, скільки ото росту, і так не змогла вона розкритися. Це Ельтора. Тут ось мої красуні теж вон які. Осіння квітка. Люблю я дуже оце троянди. А ось вона, дивіться, яка краса. Теж яка. Яка красуня. Таку, з неї бордюрчик такий зробити. Дуже прекрасно буде. Я так на той рік і зроблю. Вона сантиметрів 30-40 видає. От така. Вона дуже-дуже красива. Дивіться, яка. Навіть назва в мене там десь є. А, Преображення. О. Преображення. Вона дійсно як Преображення. А це ось. А це такі вон цвітуть. Ось красуні. Це ось така красуня. Ну, то однобокі вон получилися. То, видно, я сама виламати могла, сапкою зачіпаю. То. Ну, ця не розпуститься, зато вона дуже красива, ну, вона не розкриється. Є у неї бутончики, але вони, їм ще рости потрібно цим бутончикам. Ось вона, це теж вон не розпуститься. А ця ось цвіте ще. Ось вона, дивіться. Ой, яка гарденшпас. А ось іще цвіте, ух ти. А ти ще ось тут цвітеш навіть. Ой. Це теж троянда під 2 метри вон висоти. Андрія Тюрка. Теж особлива тут обрізка. Це кустова троянда, вона велика. То теж її вже вона доросла до того, то я буду оставляти її височенько. Хай вона буде з тією рости в парі з ельфом. Так вони і будуть собі. Оця мене тільки бентежить. Ніяк вона не може розпуститися. Ніяк. Я її вже і водою ж гарячою поливала. Ні, все рівно.
вже і пообривала, вон, поставляла їй по один, по два тих. Нет вона. Ото така пізня, або ж вона дуже пізно просто в мене зійшла після зими. І ось оця жовта. Ну там у мене у горшку, яка є, я пересаджувала, то та розпустилася, а ця, ну ця розпускається. Морозів у нас ще немає, ну я думаю, ще поки не буде, то вона може і розпуститися. Ця ось теж вже красиво розпускається, ну буде на розвод теж у мене. І вона гарненька така. Ось питається розпуститься Іринина та. Красуня. Хай розпускається. Це теж шраб. Прекрасний шраб, високий він. Він з нуля пішов, а взагалі він дуже високий. А це ось малютки. Мілкоквіткові такі, ось такі вони. Бачите, дивіться, які. Красуні, красуні. Просто красуні. Ну, а це ось така оранж бебі. Одна з красунь просто. І там ще он скільки на ній бутонів стільки. Дуже прекрасно зараз от. А Ред Леонардо да Вінчі так просто не вбиваємо цвіте. Дивіться, яке вже це середина листопада. І він цвіте, і цвіте, і цвіте. Ну, всю, все, половину літа процвів, ото як зацвів він і почав цвісти, цвісти, цвісти. І зараз цвіте. Красиво навіть цвіте. Я так боялася, що я в цьому році нічого не встигну. А я все вже споробила. Мені навіть робити тепер не знаю. Ну буду братися і обрізати. А що ж мені робити буду? Буду потихеньку різати. Так, хоч уже не дуже так. Ну, наглядно буду різати, щоб мені легше. Ось дивіться, ще цвіте. Вон. Супер-трупер. Ну, цвітеш, і вон вони, ну тут-то, а ось які кущі тут у мене ростуть, в цьому саду, ну, то ж я розсаджувала, де було міста, там я розсаджувала, от воно і получилося. Блек Бакара, це ось Омаш і Барбара, там, он, дивіться, стільки її теж. Придумалось їм цвісти. Це ось ще. Ось вона. А ну. Вон розпускається. Як же ще її називають? Та все забуваю я за неї. Як її звуть. А це ось. А це така ще. Вона ще цвіте, цвіте і цвіте. Вона що? Влітку цвіте дуже довго. Що зараз вона, тепер її погода саме для неї оце. І он вона собі цвіте. Так он попідкидала, ті попідсипала я. Ті не буду обрізати я поки, хай вони стоять. Свої гортензії. Я з ними не вмію, ну не буду я їх і трогати зараз. Які теж, бачите, яка. Яка краса осінь. Все головне цвіте. Що весною починає все розквітати, теж дуже красиво. Що зараз воно дуже-дуже красиво все виглядає. А ось напольне, дивіться, на полу цвітуть. Вон, ну, гляньте, що роблять. Ну, чорнобривці насіяла мати. Це матусині квіти, да. Бабусині, матусині. Дійсно, природа красоту таку нам
то я це ось у горшках у мене. Я ж тоді вон, у горшки їх пересадила і звідти, де прибирала міста під троянди. Та й цвітуть вон тут стоять у горшках у мене. Ну що ж, мої любі друзі, на цьому до побачення. Слава нашим Збройним силам, які нас захищають. Слава воїнам, які нас охороняють і обороняють. Слава тим хлопцям, які їздять на автомобілях вон по трасі, на великих цих, і теж ламаються, яким теж потрібна допомога. І водичкою, та всім. І водички прийшли, ще набрали вон. Хоч у нас і світла немає. Ну, було ж у відрі води, у нас завжди є у відрі вода. То налили каністру їм. Так що, ото так і живемо. Допомагаємо один одному. Ідемо до перемоги. Приближаємо ту перемогу всі разом. До нових зустрічей. Все буде Україна. Ставте лайки україномовному контенту. Пишіть коментарі. Щоб такі, щоб за душу брали. А не що зря. Що зря, краще тоді не писати. Я вас розраджую своєю розотерапією. У мене канал Людмила Розотерапія. От ви на цьому каналі Людмила Розотерапія, де я вас розраджаю, де я вам даю відпочивати вашим душам, вашим серцям, відволікатися від сьогодення, від нашого. Тож, будь ласка, будемо взаємовічливими. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.